Осінь і у Луцькому зоопарку – це особлива пора. Різнобарв'я квітів, поєднані з місцевими улюбленцями, вони піднімуть настрій похмурого осіннього дня. Ну і особливо здивує відвідувачів новий, новонароджений мешканець звіринця. Осінь є особливою для Луцького зоопарку, тому що рівно 5 років тому, восени у жовтні, відкрився оновлений Луцький зоопарк. І за цих 5 років, направду, зроблено дуже багато. Можна прийти пересвідчитись на власні очі великою колекцією тварин зоопарку, яка збільшилася майже у 5 разів від початку, також новими експозиціями, новими тваринами та птахами. Тепла досить погода жовтнева дає можливість спостерігати ще на вулицях такі види тварин, як примати, папуги ара та інші. Директор Луцького зоопарку Людмила Денисенко ділиться враженнями від осіннього зоопарку. Щодня тут працюють над тим, щоб ставати ще кращими, оскільки задоволені очі відвідувачів та гарні відгуки надихають на нові досягнення. Пані Наталя разом із 9-річною донечкою Меланією приїхали до Луцька з Камінь-Каширського. Жінка в захваті від змін, які відбулись за останні роки, адже пригадує, який колись вигляд мав зоопарк і його мешканці. Перше, що пам'ятаю, це запах оце від тварин, від м'яса, що було, проходиш і чути було. Завжди там ведмеді, вовки, такі звіри, які були бідні, нещасні, весь час хлібом підгодовували. Тваринки якісь нещасні були, недоглянуті. Ну, це вже було років 30-35 назад. Жінка каже, що спостерігати за доглянутими тваринами в умовах, в яких вони мешкають, одне задоволення. Бачимо, кожен раз щось змінюється, стає гарніше, набагато. Гарніше стає, набагато більше квітів, тварини нові появляються. Дуже приємно дивитися, спостерігати. Бажаю здоров'я, успіхів і керівництву, і співробітникам зоопарку. Луцьк може пишатися цим зоопарком. Особливо приємно спостерігати за поповненням у родинах місцевих мешканців приматів. Прийшовши до зоопарку, можна побачити маленького примата, якому ще навіть не обрали ім'я, адже йому лише 10 днів від народження. Атмосфера осіннього зоопарку не залишить байдужими нікого – від маленького до дорослого. Мирослава Сябер, Неля Прокопчук для новин на часі.